Ми зараз знаходимося в таборі Energizer Camp, який організовує НЕЦУ, екоклуб Рівне, фонд Генріха Бьоля, Українська молодіжна кліматична організація і Грінкубатор. На цьому таборі ми проводимо веганську кухню. Зараз активісти займаються в групах. Ми зараз хочемо запросити вас на кухню. Сонячні панелі забезпечують нам цілодобово електрику, яку накопичено в акумуляторах. Сонячний колектор нам надає гарячу воду, і концентратор нагріває нам воду на чай, каву, хто що вживає. Тут ми харчуємось. Тут ходить Олег, інтендант табору. Тут ми миємо посуд виключно органічними засобами. Наразі це гірчичний порошок, він відмиває весь жир наших посудів. Ось його Олешка помив посуд, задоволений, поїв борщика. Так, ось його Василь несе помідорки на салатик. Просто собі несе помідорки. Ось його. А зараз ми наближаємось до найсвятішого місця, це кухні, де ми готовляємо страви. Давайте я вам... До речі, всі мешканці табору нам приносять різні такі штучки. Ми не знаємо, хто це робив. Ми постійно дякують нам. Так, ось тут диньки беремо. Постійно на каву... Замість кавобрейків у нас динька-брейки. Такий чудовий надпис. Аж по два шматка. Так, теж ось ось. Учасники нам дякують. Це чудовий борщик. Ще лишився. Скоро його не буде. Толя набирає чайок. Страв, різнотрав'я різного. Дуже ароматний. Угу. Так, тут трошки наших запасів. Трошки-трошки наших запасів. Тут декілька тонн дині, кавунчиків. Помідорчиків, персиків, кабачків, капусточки, перців, яблучка, в цих ящиках печиво веганське, у нас крупи різні, там є лежить нут, чечевиця, соя. Ми щоранку робимо соєве молоко для каші з вівсянки, поманки. Це наш автономний Істочник світла, який вночі нам допомагає теж готувати смачні чаї. Угу. Вимикай. А ще у нас звідки взявся нешліфований рис? Так, да, нешліфований рис. Ми з нього зараз зробимо рис з чечевицею. У нас залишилось менше години, тому нам треба розпалювати багаття. Да. Ось, і ми ниряємо сюди. Тут наше багаття. У нас три автономні багаття існують, на яких постійно нагрівається по 40-50 літрів або їжі, або чаю. Бо в таборі від 60 до 70 учасників. Ось зараз горить у нас вода, я так розумію, на чай. Да? Ні, це в нас каша вже. Тут вже нут замочений. І... Тут у нас автономний, якщо на випадку дощу, хоча ми їм рідко користуємось, тут у нас супергорілка, пальник. Суперпальник, який з цього балону газового. Але ми їм дуже рідко користуємось, тому що погода в нас завжди чудова, яскрава. Тому ми користуємось вогнем. Отже, отак от. А ще ми сплавляємося двічі на тричі на день на рафтингу на цих лодочках. Дуже кльово, всім радимо. От так от проводимо ми літо.